Добрий день! Вітаємо всіх наших глядачів Торонто і Нью-Йорку на щотижневу українську програму «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні ви побачите, як завершилася офіційна візита президента України Леоніда Кравчука у Великій Британії. Почуємо про сьогоднішній критичний стан Української католицької церкви. Також недавно в американському журналі Time Magazine появилася недоречна фотографія, яка очорнює українців. Сьогодні довідаємося, як українська громада зареагувала на це. А пізніше в сторінці Теда Волошина почуємо про успіхи наших українських спортовців на інтернаціональних змаганнях. А зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Сьогодні міністр нафти Ісламської республіки Іран Агазаде дав прес-конференцію, на якій повідомив, що вже в березні цього року в Україну надійде перша партія нафти, а це приблизно 1,5 мільйона барелей. Через затримку виконання цього контракту, підписаного ще у 92-му році, термін його дії подовжено до 94-го. Іран займає четверте місце в світі по добуванню нафти і друге по експорту, отож якість продукції гарантується. Україна купуватиме нафту за валюту, і якщо не матиме танкерів, танкерного флоту, то платитиме ще й за транспортування. Але замість валюти до прийнятних форм розрахунків належить цукор і пшениця. Незабаром до нас приїдуть іранські експерти, аби вирішити ці деталі. З приводу будівництва газопроводу та експорту іранського газу через територію України, міністр повідомив, що вже зареєстровано спільне ірано-українсько-азербайджанське підприємство із співвідношенням акцій «Іран-45», «Україна-45», «Азербайджан-10». Вартість будівництва газопроводу та кількість газу, яку матиме Україна, поки що невідома. Присутні далі були поінформовані про перспективи розвитку двосторонніх відносин між нашими країнами. Прес-конференція проходила російською мовою, бо кваліфікованих перекладачів з фарсі на українську поки що немає. Якщо ви побачите серед питань порядку денного Верховної Ради вибори Конституційного суду України, можете безпомилково передбачити бурю. Ставка висока, формується вершинна правосуддя, політичний інструмент держави. Баланс і тактика політичних сил відомі. Більшість – за вибори суду у запропонованому складі. Меншість в особі Народної Ради вважає склад кандидатів до суду прокомуністичним. Народна Рада вирішила не реєструватись і тим блокувати обговорення. Ряд депутатів були за те, щоб питання зняти, а натомість обговорити найактуальніші економічні та соціальні проблеми. Всі ці гарячі баталії відбувались ще до офіційного відкриття пленарного засідання, чого Іван Плющ не міг зробити через відсутність кворуму. Об 11 годині 9 хвилин голова запропонував під час перерви зареєструватись біля столів і працювати далі, не змінюючи порядку денного. По перерві, коли Іван Плющ заявив, що має всі підстави оголосити засідання відкритим, з новою силою спалахнула процедурна за формою, але глибоко політична дискусія, викликана формально тим, що чинний сьогодні тимчасовий регламент не дає точного формулювання, яка кількість депутатів у залі дозволяє відкрити пленарне засідання. У той час, коли заступник голови лічильної комісії депутат Козаренко почав роз'яснювати порядок голосування по кандидатурах, трибуну і президію блокувала Народна Рада. Іван Плющ закликав зберігати політичний спокій в державі і порозумітись. Під час великої перерви в розширеному складі зібралася президія Верховної Ради. Як повідомила прес-служба Міністерства оборони, міністр оборони України Костянтин Морозов побував з одноденним робочим візитом у Сімферополі. Він мав зустріч з головою Верховної Ради Республіки Крим Миколою Багровим. Зокрема, обговорилися питання, пов'язані з реформою військових формувань, дислокованих на території Криму. Відбулася також зустріч з офіцерами в штабі 32-го армійського корпусу. До речі, комуністи Львова і Львівщини провели обласну конференцію. Участь у ній взяли понад 100 делегатів. Одну із доповідей виголосив колишній секретар обкому Компартії Секретарюк. Львівські комуністи утворили оргкомітет по відновленню Компартії України. Обрали делегатів на Всеукраїнську конференцію і на з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Те, що живий намагається оживити небіжчика, нічого дивного немає. А от коли мертвий хапає живого, оскільки повідомляється, що до організації прийнято нових членів, то це вже перепрошує дещо із кіно про зомбі.
Здавна монастирі на землі нашій були не лише осередками віри християнської, а й відомими усьому світові культурними та освітянськими центрами. Завдяки їм не втратили ми духовної спадщини наших пращурів та заповітів, даних нам ще з часів великого князя Володимира. Не всі вони збереглися, бо руйнація тоталітарного режиму, що більше як 70 років панував і в Україні, торкнулася передусім церков. Ось і тут, у Пархомівці Володарського району на Київщині, складною і трагічною була доля Свято-Покровської церкви, зведеної 100 років тому відомими зодчими. Серед них і ім'я геніального Реріха. Чого тільки не пережила вона на своєму віку, аж поки не відродилася заново. Про історію церкви ми вже не раз розповідали у наших передачах. Сьогодні ж знову звучить тут Божа молитва, знову зібралися люди. І освячена церква, і монастир, який віднині тут буде. Нас велика-велика радість. Разом з освяченням цього прекрасного Покровського собору, славного і знаменитого, ми відкрили і освятили новий монастир, який буде діяти на базі цього собору. Це Чоловічий Покровський монастир. З освяченням цього монастиря, я думаю, почнеться нова сторінка відродження нашої Київської єпархії, відродження нашої духовності, відродження наших прекрасних і славних українських православних традицій. Після 53 років розлуки Поль Катрен знову побачив своїх родичів. Повернувшись до Франції, більшу частину життя 74-річний француз провів далеко від батьківщини. На початку війни він опинився у таборі для військовополонених на території Німеччини. З іншого боку колючого дроту стояли бараки із полоненими українками. В одну з них і закохався молодий Поль. Після визволення вони із Марією вирішили одружитися і зіграли весілля в українському селі Стріхівичі. Селянин за походженням, Катрен пристосувався до умов у місцевому колгоспі і працював там 48 років. У 80-му він все ж таки намагався повернутися на батьківщину, але ця спроба не вдалася через втручання сумнозвісного КДБ. У 86-му році померла його жінка, і лише зараз Катрен зміг повернутися. Всі ці роки родичі вважали, що він загинув, а своїм поверненням він має завдячувати французьким журналістам, які знайшли його в Україні. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». VIM Parcel створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcel знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першунів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайте з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. А зараз ви побачите продовження офіційної візити президента України Леоніда Кравчука і його делегації у Великій Британії. Шановний пане лорд-мер, шановні пані і панове, це велика честь бути
цьому старовинному залі, який символізує собою власне Лондон, місто, де традиції овіяні віками і туманами, і сучасність ідуть поруч, де закладалася одна з найстаріших європейських демократій, де сконцентровано світовий фінансовий та економічний досвід. Ми, українці, з великою повагою ставимося до традицій і своїх власних, і інших народів, оскільки традиція – це цемент, що скріплює націю і надає їй відчутної індивідуальності. Саме тут, в Лондоні, особливо усвідомлюєш, наскільки важливу роль відіграють традиції в житті такої історичної нації, як ваша. Український народ також має стародавні і дуже шановані традиції, а українська історія – старовинні і горді корені. Ще в 17 столітті професор Кембриджського університету, письменник Бернард Конор писав: «Жителі України – здебільшого люди здорові й сильні, широкої душі, їм властива велика зневага до скупості. Це справжні вільні люди, що не терплять ніякого рабства. Вони також невтомні, владні і відважні». Багато чого з тих рис додали нашому народу всесвітньо відомі козаки, його славні захисники та охоронці народних звичаїв. Є легенда, що один з них, гетьман Павло Полуботок, за часів Петра І передав для зберігання десь тут, в лондонському сіті, кілька бочок з українським золотом, за умови, що цей скарб буде повернено в Україні, коли вона стане незалежною. Так що, може, після цієї чудової вечері ми всі разом підемо до лондонського банку і спробуємо знайти цей скарб. Я розглядаю наш візит до Великої Британії як свідчення зростаючого спільного прагнення до поглиблення стосунків між нашими країнами, як важливий крок на шляху побудови дружніх і партнерських відносин між Україною і Великою Британією. Для нас курс миру, дружби і злагоди зі всіма народами є альфою і омегою зовнішньої і внутрішньої політики, найвищим мірилом людської моралі і відповідальності. Міжнародне співтовариство має знати, до його сім'ї прийшов працьовитий і волелюбний народ, який вистраждав своє право на кращу долю. Народ, який зазнав смертоносних наслідків Чорнобильської катастрофи і не хоче далі жити під домокловим мечем ядерної загрози. І з першого дня незалежності Україна послідовно проводить в життя курс на якнайшвидше набуття статусу держави, яка не лише не володіє, але й не має на своїй території ядерної зброї. Певен, що ближчим часом, після належного вивчення Верховній Раді, буде ратифіковано договір між Сполученими Штатами Америки і СРСР про скорочення і обмеження стратегічних і наступальних озброєнь і прийнято рішення про приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Хотів би наголосити, що це для нас пріоритетне значення і завдання. Проте Україна, як кожна суверенна держава, має невід'ємне право на власні збройні сили, на оборону і міжнародні гарантії своєї безпеки, на допомогу в знищенні ядерної зброї. Увага парламенту України до забезпечення цього права обумовлена не якимись агресивними намірами, а насамперед нашим трагічним і сумним історичним досвідом. Все має бути зважено. Як говорив Уільям Шекспір, зайва поспішність, так само, як і неквапливість, веде до сумного кінця. Візит був насичений багатьма зустрічами. Члени української делегації, віце-прем'єр Віктор Пинзеник, міністри України мали широкі і конструктивні розмови зі своїми британськими колегами. Одним з помітних напрямків роботи в Лондоні української офіційної делегації був економічний.
Так відбулися зустрічі з представниками Конфедерації британських промисловців, а також Європейського банку реконструкції і розвитку. Леонід Кравчук поінформував його президента Жака Аттелі про складнощі в нашій економіці, але запевнив, що хоч і важкий шлях визначив для себе український народ, але з нього не зверне. А це вже фрагменти концерту, який влаштували українці, що мешкають у Великобританії, для української делегації. Українська діаспора в цій країні – одна з найбільших в Європі, близько 30 тисяч громадян українського походження. Один з них – Володимир Нагайло. Велика радість, що маємо нагоду зустрінути свого президента України. І для нас, я думаю, так і для всього українського народу, це надзвичайно велика подія. Це щось історичне відбувається сьогодні. А ви якось готувалися, чи ви просто чекаєте, що він вам розкаже про Україну? Чи що робиться тут у вас серед української діаспори у Великобританії? Безумовно, що робимо все, щоб допомагати утвердитись нашій державності. Дуже хотіли б, щоб він дійсно був правдивим українським президентом, бо ходять різні версії. Все ж таки ми розуміємо, що народ дав мандат Леонідові Кравчукові, і ми його підтримуємо як нашого українського президента. Перед представниками української діаспори виступив президент України. Він розповів про сьогоднішню Україну, її проблеми, шляхи їх вирішення, прагнення нашого народу. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. Justice delayed is justice denied. John Demjanjuk's defense presented to the Israeli Supreme Court overwhelmingly clear evidence that he is a victim of mistaken identity. Over 80 statements by 37 former Soviet guards and laborers prove that another man was Ivan the Terrible. Despite this evidence, he remains in solitary confinement. The Israeli Supreme Court has yet to rule on his appeal. Please help us see that justice is done. Останній розвиток подій вказує на критичне роздоріжжя, над яким знаходиться сьогодні Українська католицька церква. Недавно оприлюднено звернення блаженнішого Мирослава Любачівського, датоване 15 лютим, де патріарх наголошує на головні проблеми церкви. Він інформує про те, що, на превеликий жаль, Рим не дає апробату для рішень нашого синоду, який відбувся минулого травня у Львові, і також, що наш український католицький патріархат не буде визнаний. Я думаю, що кожен з нас розуміє, який це є поличник для тих тисячів ісповідників, які далі живуть в Україні, які терпіли тільки через свою лояльність до Риму, і які сьогодні таки поминають главу нашої церкви як патріарха. В Україні сьогодні 90% наших священників поминають блаженнішого Мирослава Івана Любачівського як патріарха. Отже, для них це є попросту незрозуміло, чому
раніше були б мали в Галичині деякі в храмах поминати чи Пімена, чи Алексея як патріарха, а не можна главу нашої церкви поминати як патріарха. І треба підкреслити, що українці православні не є проти цього на загал. Мстислав, патріарх православний київський, на перепохованні нашого покійного патріарха Йосифа Сліпого постійно говорив про покійного блаженнішого Сліпого як патріарха. Отже, вони не є проти цього. Справа є в тому, що Москва є проти цього, і ми мусимо це зрозуміти. В Україні вже давно обмежено територіальність юрисдикцію Української католицької церкви. Починаючи з квітня 1991 року, коли ватиканська газета «L'Osservatore Romano» помістила статтю про встановлення римо-католицьких діоцезій на терені бувшого Союзу. Трагедією Української католицької церкви в Україні є те, що її територія обмежена до частини Галичини, тобто до двох епархій. І ця юрисдикція нашого патріарха сягає Позбруч і Подністер. В той час, як польська, латинська ієрархія має юрисдикцію над цілою Україною, над Білоруссю, над Росією і над цілою Східною Європою. З кінцем минулого року українську Перемиську єпархію було відділено від Львівської і приєднано до Варшави. Подібне грозить тепер Закарпаттю. Минулого грудня, наперекір рішенню Синоду Церкви, Римом для Торонто було призначено нового апостольського адміністратора, який би мав навести порядок в тій єпархії. Питання – який порядок і за чиїм дорученням? В основному є це велике питання, і ніхто нам не дає відповіді. Самі священники є затурбовані, тому що ми бачимо це як дальший крок в ігнорування прав нашої Української греко-католицької церкви. І ми, власне, просимо, щоб Ватикан перестав ігнорувати наші права і почав відноситися до нашої церкви з пошаною і попросту так, як повинно існувати в церкві, де Рим шанує права нашої церкви, так і ми шануємо їхні права. На думку Кирізидора Борецького, ситуація, яка виникла, зараз розкриває змагання сил між Східною конгрегацією в Римі і Українською католицькою церквою. Ми маємо якраз ту проблему тепер, хто має нами правити. Ми би бажали, просимо і хочемо, і працюємо над тим, щоб нами правив наш патріарх, блаженніший Мирослав, чи котрі його наслідники, не лише на Україні, в Західній Україні, але почали по всіх усюдах, там, де лише живе українська душа греко-католицька. І тепер то є змагання, то що ви називаєте power struggle між нами. І я вірю, що милосердний Господь дозволить нам, щоб в мирний спосіб, найкращий спосіб, ті всі справи поладнали так для України, також і тут для нашої діаспори, хоч би навіть у Торонті. Треба устоювати права нашої церкви. Це не ніякий бунт проти Риму. Якщо можна дати такий дрібний приклад. В 1907 році прийшов декрет з Риму, який забороняв нашим греко-католицьким священникам тут в Канаді, в Америці, миропомазувати дітей. Очевидно, це було порушення нашого обряду. Якби люди і священники, і самі єпископи не були, заявили своє невдоволення з цього декрету, то ми б по сьогоднішній день мали обмежений обряд. А тому, що люди рішучо поставилися до цієї справи, то Рим, очевидно, змінив свій погляд. І треба так знову поступати в цій справі. Демонструючи великий опір цьому призначенню, було написано багато листів протесту, але наразі безрезультатно. Тим часом парохія Святого Отця Миколая займає чітку та виразну позицію щодо цієї справи. Становище парохії є в повній постороні Кирізидора, бо ми вважаємо, що це поступовання чи назначення апостольської адміністрації, адміністратора, було не тільки в душі християнському, але це ображає і собор наших єпископів, синод остатній, який відбувся у Львові, і є кривдяче для самого Кирізидора. Ми звернулися і до мир'ян. І ось звернення голови Централі, об'єднуючої надбудови всіх церковних організацій Торонської єпархії. Ми не сміємо забувати заповіту сповідника віри блаженнішого патріарха Йосифа, який закликав нас усіх бути вірними Українській католицькій церкві і не посоромити свого власного українського імені на місцях поселення. У цей важкий для Торонтонської єпархії час кожний з нас мусить рішити, чи ми готові виявити нашу солідарність
Преосвященному владиці Кирізидорові Борецькому, нашому духовному батькові і вірному послідовнику патріарха Йосифа. Перш за все, я думаю, дуже важне є, щоб вірні, так як священники це роблять, заявили владиці Ізидорові свою вірність, підтримку, моральну підтримку. Листи писати до владики Ізидора, навіть телефонувати, просити його до своїх парафій, щоб він відчув від нас усіх, що він є нашим владикою і ми його шануємо за все те, що він зробив. Друге є дуже важне, щоб вірні слухали тих священників, що власне пробують пояснювати цю ситуацію, пояснювати ці проблеми. Треба зрозуміти, що як ми про ці питання говоримо, це не є ознака невірності до Риму. Властиво, ми є всі католицькі священники, і ми всі знаємо, які є права нашої помісної Української греко-католицької церкви. Ми не боїмося представити вірним, представити Римові нашу позицію. І ми би хотіли також, щоб вірні не боялися прилюдно виступати і говорити, що вже досить є досить. Наша церква хоче, щоб наші права були шановані і забезпечені. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити позамісцевих костей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як SkyDome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Strathcona – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Недавно в Time Magazine появилася недоречна фотографія, яка в огидний спосіб очорнює українців. Сьогодні довідаємося, як на це зареагувала наша громада в Канаді і Америці. І беручи під увагу інтернаціональну вагомість цієї справи, більшість інформації ми подамо в англійській мові. Почнемо репортаж від зауваг, які ми записали у Вашингтоні під час відкриття нової амбасади. Одним словом, хтось хотів знову переїхати ще по українцях і хотів пхати цілком без жодних даних і потреб. Це, що нібито український народ є малокультурний і знущається над жінками. Сьогодні, можливо, вже нас не ідентифікують з росіянами, але українофобія і такий антиукраїнізм існує в Америці, і на це ми мусимо реагувати постійно. Своє невдоволення висловив також амбасадор України до Об'єднаних Націй пан Віктор Батюк. І що стосується єврейської громади, то і тут відновлюються школи, їхні публікації, театр, культура, равини приїздять нові, відкриваються синагоги. І робиться все для того, щоб кожен громадянин у нас себе почував рівним громадянином України, щоб Україна для того, хто на ній народився, була батьківщиною. І тому в цей момент такі фотографії – це ніби заклики до повернення до ворожості минулої. Я цього не розумію і засуджую такий вид непорядного журналізму. The photograph in question appeared on page 28 of the February 22nd issue of Time magazine. To check its veracity, we approached the editor-in-chief of the Encyclopedia of Ukraine, Danilo Struk, who had already been investigating the matter and was in fact personally acquainted with Lance Morrow, the author of the article into which the offensive photograph was inserted. Lance Morrow and I were roommates together at Harvard for 4 years, so I knew him very well, and I was shocked when I saw the picture in his article. So I immediately decided that I had to write a letter to Time, and of course I sent a copy of it to Lance. Lance
immediately responded saying that it's his article, but it's not his photograph. He had nothing to do with it. He submitted his article, it was taken up, and somebody in the picture department, in the layout department, chose the photograph. For historical reference, we turned to the Research and Documentation Center housed in the St. Vladimir Institute in Toronto, which has been assembling archival documents pertaining to Ukrainian history since 1982. We looked into the photograph especially, and we found that it has nothing to do with the text. It was completely irrelevant. So it was either a deliberate smear or maybe a mistake. So we felt we should react to it, which we did in writing a letter and requesting the name of the photographer, the verification of the date, the verification of the person that was allegedly Jewish, and also the girl that was raped was supposed to be Jewish, and that has to be verified, and also the verification of the fact that the people that raped were Ukrainians. What evidence was there to make such statement, such a claim? Further research by the Documentation Center revealed that not only was the photograph irrelevant to the story, it was also inaccurate. In fact, it had already been published by Time Life in a previous publication with a different caption and a different date. Professor Subtelny, who is our historical advisor to the Documentation Center, has found out that the photograph has already been published in one of the Time Life publications, a large book, World War II, in 1990, and under a completely different caption. The caption had was under year 1941, and this in Time magazine, this publication was 1945, so there is a discrepancy right away in date, and there was no mention that the girl was Jewish or that she was raped by Ukrainians. Back in New York, we approached the Time Life offices to determine how the photograph found its way into publication. Our attempt was unsuccessful. Indeed, the only public response that we are aware of at this time is the publishing of a part of Danilo Struk's letter in the March 15th issue. The most accurate information just arrived by fax from Kyiv. It conclusively shows that the attributed crime never occurred, with the racial innuendo being groundless. The newest information came from the Demyanyuk Defense Committee from Kyiv. They apparently have investigated the subject also of the photographs and found that there is a whole series of about 12 photographs that were taken on July 1st, 1941 by Germans in Lviv. And they're depicting a whole lot of women that were mistresses of NKVD. Their ethnicity is not indicated. They could have been Polish, they could have been Ukrainian, they could have been Jewish. And they were humiliated. They were not raped. They were just undressed and let go on the streets of Lviv after a short while they sort of put on their clothing and so on. And that is documented, and there is a film footage made of that, and it's deposited in Washington and Warsaw and also in Moscow. The facts point to a serious mistake by Time magazine. Mr. Ivantsev, director of the UNA office in Washington, feels that this is a deliberate attempt to discredit Ukraine's excellent current track record on ethnic and race relations. There is more ethnic violence in New York City any one day than you have had in Ukraine for the last couple of years. So I think it's part of a campaign to discredit Ukraine. It's the question of why do you use Ukrainians as the boogeyman, as the bad man, to illustrate any kind of atrocity? It's an atrocity about war, it's an atrocity about rape, and Ukrainians are singled out as the people who have a tradition of atrocity. This is nonsense. It had nothing to do with Ukrainians. And that was the main point. It can only be explained by a Ukrainophobic attitude. You know, choose a Ukrainian boogeyman to show that what can be done bad. And it's horrible. It's really something we should always protest, because it's a racial, national slur, if you want, against all the Ukrainian people, which has no reason to appear in any magazine and Time to boot. If this matter concerns you, please write to Editor-in-Chief Jason McManus, Time Magazine, Time and Life Building, Rockefeller Center, New York, New York, 10020. А зараз щотижнева фінансова сторінка, яку приготував Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Минулого тижня я подав інформацію про заощаджування грошей у реєстрованих планах на оплату вищої освіти для ваших дітей. Можна також зорганізувати в особистий нереєстрований спосіб. Це особливо важне для людей, які надіються посилати дітей до приватних шкіл і університетів, де кошти є надзвичайно високі. Як це створити? По-перше, можна відкрити інвестиційне конто в імені вашої дитини, так зване Interest Account.
потрібно одержувати для неї урядове число, так зване social insurance number, і здавати податковий звіт при кінці кожного року. Відтак можете вкладати на це конто гроші місячно або річно, залежно від ваших обставин. Часом бабця і дідусь прилучуються до цього плану. Кожна дитина, виповнивши податковий звіт, може одержати понад 6 тисяч доларів відсоткового приходу річно безподатково. Найбільша користь ощаджування грошей в цей спосіб є зниження податку і необмежений вжиток капіталу. Наприклад, ви можете ці гроші вживати на будь-які дитячі цілі, в який-небудь час, включно з приватними школами, коли діти ще малі. Цей спосіб забезпечення заплати вищих студій для дітей є дуже придатний для батьків, котрі хочуть мати контроль над тими фондами, а саме кількість вкладу грошей, як також ціль, на яку ці гроші вживані. До наступного тижня. Я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. 30 років тому ми започаткували Сибко Future Fuels з однією думкою – надати нашим клієнтам найкращу обслугу доставці палива на дім. Сьогодні ми набагато сильніші, ніж будь-коли. Iberic Oil і Olympic Oil об'єдналися, щоб створити Сибко – одну з найбільших незалежних паливних компаній в Онтаріо. У нас ряд вантажних АЛТ з комп'ютерною системою доставки палива, і наш обслуговуючий персонал працює 24 години в добу. Дозвольте нам зайнятися вашою гривальною системою. Сибко, ви завжди можете надіятися на нас. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватиме фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою «Торонто» і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Thursday, March 11th to Sunday, March 14th. Four incredible days for Ukrainian athletes competing in international arenas. In Toronto, the fourth IAAF World Indoor Track and Field Championships featured for the first time ever a team representing Ukraine. 13 athletes arrived from Kyiv, and when it was all over, they left with 5 medals and 1 world record, finishing 5th in a field of 36 countries. Thursday night, the athletes were honored at the UNF Hall. Від дирекції президії світового конгресу вільних українців, від української світової фундації, вітаємо вас. Through the generosity of the Ukrainian community, each team member received a gift package and an honorarium. And here are the medal winners. The single male medalist was Alexander Bahach, who took bronze in men's shot put. Zhanna Tarnopolska, who moments before her final run was directed to change her spikes. She then slipped at the start, but still finished with a bronze and a personal best time, 60 meters. Inga Babakova, bronze medalist for women's high jump. And Inessa Krevach, who took the bronze medal in the women's long jump and then set a world record in capturing the gold medal in the women's triple jump. Also noteworthy, ironically, as Krevach stood to hear the Ukrainian national anthem, the IAAF anthem played. The organizers had lost Vshchenna Medal of Ukraine. However, they did apologize to the Ukrainian team. A lot of people thought she was the best skater in the technical program. And meanwhile, at the World Figure Skating Championships in Prague, 16-year-old Odessa native Oksana Bayul, whose career is being funded by Ukrainian Olympic gold medalist Viktor Petrenko, captured a gold medal of her own, along with the hearts of millions. Thank you.
Barb, she had a little bit of trouble with that very last jump, but I love the way this program is choreographed to suit this young lady's character. In one breath, she can be as proud and bold as a peacock, and the next, she can be as strong and as graceful as a swan. She's just got some charisma and character out there like no other woman in the world has today. Well, for me, she has world champion qualities written all over her. She came in here for her first Worlds and just nailed that performance. She said when she arrived that she was going to be the world champion. And moments later, the judges made it official, and a new world champion was born. But this time, no one forgot the anthem. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Добрий день. Добрий день. Що мені подобається? Вільний вибір, як сплатити проценти на моргідж. Я можу вибрати собі відкритий чи закритий моргідж, як мені вигідно. То чому я належу до Союзу? Чому я належу до кредитової спілки «Союз»? Тому що я хочу заощадити гроші. В «Союзі» не треба платити за те, що я вибираю гроші зі свого конта. Навіть чеки можна виписувати безплатно. А коли ви станете членом кредитової спілки «Союз»? The cruise liner «Грузія» sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian freedom. The Grusia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality. The cabins are luxurious. Our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. Join your friends on a cruise from St. Petersburg, Florida to Philadelphia from June 11th to June 16th. And then continue from Philadelphia to Montreal, where the Grusia will sail weekly on the majestic St. Lawrence and Saguenay Rivers. The Grusia is just returning from the Caribbean, where it spent the winter visiting such exotic places as Cancun, Belize, and Honduras. Come join your friends aboard the Grusia and treat yourself to a fantasy vacation. На здоров'я! If you mention the program Contact when making your reservation, you will receive a 5% discount. For reservations, call Odessa America at 1-800-221-3254. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Сьогодні ви бачили репортаж Теда Волошина про українських спортсменів, які показали високі результати у чемпіонаті світу з легкоатлетики. Але як стати спортсменом світового рівня і з чого починається кар'єра спорту? Це щоденні наполегливі, виснажливі тренування, до яких треба вже приступати в дитячому віці, щоб одного дня, коли станеш дорослим, твоє ім'я прозвучало серед імен учасників престижних світових спортивних турнірів. Сьогодні хочу вас познайомити із дружиною «Дружба 78». Хравцями якої є 15-літні хлопці з Харкова. Минулого тижня ця хокейна команда змагалась в чемпіонаті Richmond Hill Von Kings International Tournament в Торонто. З турніру немає ніяких сложностей, дуже добрий турнір. Ми вже тут другий раз з командою по запрошенню Richmond Hill Kings асоціації цієї і українське спортове товариство Україна, община української Торонто.
дуже все добре. Ну, результат задоволений або ні. В групі перше місце, значить задоволені. Якщо грою, тоді ну, деякі недоліки є, треба відпрацьовувати їх. Хокейна дружина «Дружба-78» була названа найкращою хокейною дружиною в світі у своїй віковій категорії і існує ця команда з 1986 року. Я почав займатися у 7 років у хокей. Я знав, що в нашому класі грає хлопчик у хокей. Я теж хотів пойти на хокей. Мені це подобається, я вже займаюся 6 років. Турне цієї дружини стало можливим завдяки різним організаціям, особливо спортивному товариству «Україна». Та говорить один із організаторів цього турніру Стен Хаба. Я думаю, що та команда, що тепер грає, вона багато значить для української громади і взагалі для української нації, бо тому що вони є ті грачі, які можуть репрезентуватися за 2 роки українців на українській олімпіаді. І тому треба їм допомагати, як і тут, так само на Україні, щоб вони мали нагоду мати лід, бо там на Україні взагалі нема леду, і вони мусять мати під підтримку гроші, щоб поїхати до Києва чи десь потренувати. І я думаю, що так само, як Українська олімпіада, чи українці повинні допомагати їм, щоб вони мали змогу за 2 роки нас репрезентувати на Україні на світовій олімпіаді хокею. Під час свого побуту в Торонто хлопці живуть у сім'ях їхніх ровесників, учасників канадської хокейної дружини Richmond Hill Vaughn Kings. They're real nice kids. This is the third time they came over and it's real nice having them at home. They're good, really good company. And it's, you know, nice to have them around to teach you the little, you know, bits of European hockey that they know, you know, bring it over to Canada and we can use it here. Ми вже в Торонті з цією командою третій раз, і ми завжди вдячні і організації Richmond Hill Vaughn Kings, і також українцям Торонто, які нам дуже допомагали в цьому прибутті. Без них би ми б тут не могли бути. А цікаво, як проходять їхні тренування в Україні? Ми тренуємося один раз на день, так, кожен день. Ми тренуємося як. Ну, тут дуже тренування у нас добре, яке нам подобається всім. Команда дуже дружна, ми всі дружимо друг з другом. І болільники, і супротивники, і навіть судді турніру були захоплені рівнем підготовки української дружини. I think they're a terrific team, very fast, good stick handling, very fast hands. They play like a team, fast on their changes. They're getting their really good team. It's impressive that they're coming over. I think it's a great opportunity for the guys coming from Ukraine, and I think it's a great opportunity for our guys to get to play a team from another country. It's terrific. I think they get a lot of credit. Great team, very fast. I'm Rob Skrow, and we played Ukraine. I'm from Barrie AAA, and really good, great team. They're pretty fast, and they're just great stick handlers, and they В щоденному житті хлопці живуть великою дружньою сім'єю, і багато теплих слів вони сказали про свого тренера. Тренер, він нам як батько. Всі його дуже любимо. Це дуже добрий тренер. Я цього тренера люблю. Я хочу стати, як і він. Дуже хороша людина. Перший день змагань дружина виграла із великим розривом 13-0. На другий день вони також виграли, але сьогодні під час зйомок гра закінчилася з рахунком 1-1. Думаю, що спорт є спорт, і та команда, може, краще настроїлась. І ще можна сказати, що втомлені хлопці трохи. Так що сказати, що не виграли. Грали добре, все добре. Немає ніяких претензій. Як могли, грали. Ті хлопці є наші талановиті українці, що можна репрезентувати Україну. І тому я бажав, щоб ще українська громада допомагала їм на будуче. Перших 5 глядачів, котрі тепер до нас задзвонять на число 463-2622, виграють цей значок дружини та пам'ятний настінний календар із знімкою всіх гравців української хокейної команди «Дружба-78». Дзвоніть до нас зараз же. Вже на другий тиждень побачите, як відбувся пластовий лишитарський табір в Нью-Йорку. До зустрічі на другий тиждень. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз течеться сторінка «Соняшник».
Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. А зараз продовження мультфільму про зайчика, який загубився в лісі. Йому потрібний черв'як. Великий, товстий черв'як. Не треба мені черв'яка. Я хочу до мами. От історія. Ну, що тут поробиш? А ми знаємо. Гей, зайчиня, дивись. Пухнастий, от. А далі... Далі... забув і не пам'ятаю. А ось і мама. Зайчиня мама! Що за галас, дітки? Зайчисько. Заблукав. Бігав, бігав. І заблукав. Дякую. Бідолаха. Ходімо зі мною, маленькі. Мої вовченята. Ох, як люблять зай... з маленькими зайченятами. Зачекай, мовче! Якось погано виходить. А що? Та йшов тут зараз лев, поспішав дуже. Сказав, буду вертатися, візьму з собою зайчиська. Левенята його, каже, теж дуже люблять гратися з маленькими зайчиськами. Так що нам передати левові, а? Леву Левовичу персональний привіт. Не плач, маленький, а з моїми вовченятами іншим разом пограюся. Який мудрий Thank you.
але іде. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужави. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Спортивне товариство «Україна» з нагоди 45-літнього ювілею своєї діяльності влаштовує вручення нагород в неділю 21 березня в 4-й годині пополудні та прийняття зустріч з громадою в неділю 4 квітня в годині 4-й пополудні при вулиці 186 Волос. Клуб українських підприємців та професіоналістів влаштовує вечір зустріч з Євгеном Лучківим на тему підприємства в Канаді та Східній Європі в четвер 25 березня, 6:30 вечора в Інституті Святого Володимира. Управа Народного дому запрошує на зустріч вечерю із Василем Дурденцем в суботу 27 березня в годині 6 вечора в готелі King Edward при вулиці 377 King Street East та на доповідь в неділю 28 березня в годині 3 пополудні в McLeod Medical Auditorium при вулиці One King's College Circle. Данові Стецишин, керівник Академії українського танцю, запрошує на доповідь із висвітленням прозірок про її подорож на Україну та зустріч з професійними танцювальними колективами України. В четвер, 25 березня, 7:30 вечора, в залі Інституту Святого Володимира. Комітет українців Канади відділ Ошава влаштовує концерт на пошану Тараса Шевченка в неділю 28 березня в 2-й годині пополудні в залі церкви Святого Юрія при вулиці Джексон. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки Володимира Сліпченка зі Львова в неділю 28 березня в 3-й годині пополудні. Ліга українських католицьких жінок Торонтонської єпархії справляє чайок у парафії Пресвятої Євхаристії в неділю 28 березня від години 12 до 4 пополудні. Осередок Сум Торонто влаштовує концерт на поклін Тарасові Шевченкові 28 березня, 4 година пополудні в Українському культурному центрі в Торонто. Ліга українських католицьких жінок при парафії Святої Покрови влаштовує Великодний базар в неділю 11 квітня від 8 години рано до 3 години пополудні. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ми дякуємо, що ви провели цю годину разом із нами. Бажаємо вам всім доброго тижня, до наступної зустрічі, до побачення.